Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТБ програма «В кадрі». І сьогодні ми з вами познайомимось із юними акторами, які зіграли в українському фантастичному фільмі «Фокстер і Макс» від режисера Анатолія Матешка. За сценарієм 12-літній школяр Макс втікає з дому і ховається під мостом. Там він знаходить балончик з нанофарбами і малює графіті собаки. Неочікувано намальований хлопцем графіті оживає та перетворюється в пса-наноробота з суперможливостями. І тепер за ними обома полює небезпечний злочинець, який не зупиниться ні перед чим, аби заволодіти цією могутньою технологією. Прем'єра стрічки відбулася 19 вересня цього року. Головних героїв Макса та Соню грають юні актори з Тернополя Богдан Козій та Віталія Турчин. Це їхні перші ролі у повнометражному кіно. Спілкувалася із юними акторами Наталка Єднак. Я такого ще не бачив. Привіт! Звідки ти взявся? Твій мозок виробляє небезпечні дози кортизолу і адреналіну. Тобі потрібно заспокоїтись. До речі, я складений з мікроскопічних наноботів. Ти намалював робопса, я став робопсом. Але це попандос. Що не так з моїм попандосом? Ой, яка новота! Як його звати? Фокстер. Його звати Фокстер. Здається, вона тобі подобається. І я знаю, як привернути її увагу до тебе. Гаразд. Ось ця. Останній штрих. Згідно з аналізом топових фешн-блогів, ти тепер маєш офіційно крутий вигляд. Бомба. Макс, не розумію, що вони роблять. Що ти надумав? Довірся мені, Макс. Я й не знала, що ти такий крутий. Як ви знаєте, мої наноботи мають здатність змінювати свою форму відповідно до потреби задач у будь-якій галузі. Ніхто і ніщо не перевершить моїх наноботів у надійність та ефективність. Де пацан? Той шкет нічого не знає. Нащо він вам здався? Він собаку з наноботів зробив. Привези його сюди. Тож, Віталія та Богдан, вітаю вас. Розкажіть нам, вже пройшло стільки часу, зараз фільм на широких екранах. Ви вже відчули себе зірками? Ну, я думаю, що сильно різниці не змінило. Ну, нічого не змінилось. Да. Ми такі, як були, такі і залишилися прості діти. А впізнають вас люди? Ні. Ну, дуже рідко. Дуже рідко, да. Так. Тільки ті, хто знають, там, можливо, десь по соціальних мережах, то можуть підійти і сказати, я тебе там знаю, ти в фільмі знімалася, але так, щоб прям на вулиці впізнали, ну, такого не було ще. Тобто це лише початок вашої кар'єри, так? Чому кіно? Віталія, давай спочатку ти, а тоді Богдан нам відповість. Чому кіно? Тому що тяне, тому що хочеться дарити людям посмішки, тому що хочеться бачити ці веселі емоції, ці вау після переглядів фільму, хочеться робити людей щасливими саме таким чином. Ну, це цікаво, як каже Віта, бачити якби реакції людей на твій фільм, самому побачити готовий результат. Самі зйомки – це цікаво, це є досвід. А перед фільмом – так лише театральна студія. Де ви навчаєтеся? Розкажіть нам, і скільки вам років зараз, і коли ви брали участь у зйомках, власне, скільки було, чи не було страшно? Я навчаюся в театральній школі при драмтеатрі, театральна школа «Театр в театрі», керівники Тетяна Панькевич та Максим Попович. Зараз мені 14, а коли я знімалася, то було 12, да? 12. Два роки пройшло, Богдане. Я навчаюсь в іншій театральній студії вже 8-й рік. Третій дзвінок, керівники Тетяна Васильовна та Дмитро Валерійович. Мені 14 років, скоро буде 15. І коли теж при зйомках було 12 років. Не переживали тоді, як ви взагалі потрапили? Який був кастинг? Розкажіть про свої емоції і на відборі, власне, коли вже вас взяли, перший день знімальний, пам'ятається?
Ну, пам'ятається, все пам'ятається. Пам'ятаю, як ми пішли на кастинг в Тернополі, ми не знали один одного. А вже коли ми їхали на кастинг в Києві, нам було все рівно. Чому ми туди їдемо? На що ми туди їдемо? Ми просто їхали з Божі. Нам було так прикольно, ми тоді познайомились, почали дружити. І нам, ми почали вже розуміти, що ми їдемо в Київ на проби, коли ми вже приїхали в цей Київ, побачили ці величезні багатоповерхівки. Пам'ятаю, там була така багатоповерхівка з цими хмаринками, і ми з вікна просто так виглядали, такі о-о-о. І потім, коли ми вже зрозуміли, що от кастинг з режисером нас можуть взяти, спробували разом, напевно, ми сподобались режисеру, і так вийшло, що нас взяли. Я пам'ятаю своїх перших три знімальних дня. Це було на... Ми знімали тоді школу, і я пам'ятаю, як я просто стояла три дні на одному місці, поки знімали ці, як хлопці билися. Пам'ятаєш ці сцени? От. У мене кастинг відбувався, ну, так само, як у Віта, тому нема що розказувати. Але перший знімальний день був трохи інакший, бо ми почали знімати трохи раніше зі мною. Тоді, я пам'ятаю, ми розбивали тарілку об камеру. Така традиція для хорошого початку, так? І весь мій перший знімальний день, прямо початок, це я просто сидів десь годину і їв пластівці з молоком. Підбирали ось класний кадр. Так. Розкажіть, от коли вже працювали з дорослими, так, і з дорослими, і з дітьми, яка була обстановка? Чи вам сподобалося, чи було легко? І зараз, я так розумію, ви маєте на меті продовження акторської діяльності, так? На що звернули тоді увагу? Що для вас було якимось, можливо, відкриттям? До чого ви були готові або ні? Ну, те, що ми собі уявляли, як це все проходить, ці зйомки, і те, що є в реальності, це дві зовсім різні речі. Це з старшим актором було легко працювати, тому що всі до нас відносились гарно, нам допомагали. І взагалі на знімальному майданчику була така родинна, сімейна атмосфера, було дуже тепло і класно. Ми, якщо працювали там з однолітками, ми знайшли собі нових друзів. Єдине, що складно було інколи працювати з собакою, і то не завжди. Те, що ми знімали один, якби, сцену з собакою, де в нас було найбільше дублів. Це 28 дублів. Ось. А так, то Віта права, ми просто була як велика сім'я, і тому було легко зніматися. У тебе головна роль у фільмі і твій друг собака, так? По сценарію той, якого ти намалював, він ожив. Розкажи, що найбільше сподобалося і чи фантазував колись для себе от якогось друга супергероя, або, можливо, хотів сам ним стати? Ну, я думаю, що супергероєм мріяв стати кожен, або, принаймні, задумався над цим. Друга супергероя я собі не уявляв, просто мого якогось уявного друга, коли ще був менший. Ну, коли я прочитав сценарій, перший раз, це я сів, перечитав його, я багато чого не зрозумів, деякі мені були непонятні якби ролі, хто ким є. Ось. І раніше сценарій, якби всі імена і сам сценарій був трошки поміняний. Тобто в процесі зйомок могли щось міняти, чи там вже потім була там коригуровка. Коригування сценарію. Так, ми могли туди прийти на знімальний майданчик, і коли ми зняли одну сцену, нам під кінець дня давали сцену, яку ми вчимо на наступний день, і там зразу в ній міняли багато фраз, багато чого іншого могли поміняти. І тому якби сценарій старий від того результату відрізняється десь на 30%. Тобто не так, як це було заплановано так спочатку. А по-моєму, навіть стало краще, ніж було. Ну, не знаю. Собака мав бути як? Гаврик. А, мав бути Гаврик. Гаврик, а Макса мав звати теж якось по-іншому. Юрик. Юрик, точно. Гаврик і Юрик. І тоді фільм би називався просто Гаврик, тобто як Гав і Рик. Ось, тоді я пам'ятаю, як ми приїхали до проби. Одна з таких сцен, це коли Соня знайомиться з Юриком ще тоді і питала, а як звати твого собаку? І він каже, Гаврик, його звуть Гаврик. І вона дає така, Гав, Рик. Прикольно. Я теж запам'ятаю. Ось. Як проходили знімальні дні? Скільки часу? От розкажіть нам по графіку. Чи не було вам, дітям, все-таки заважко? Чи це були якісь, можливо, довші дні? Чи все було в нормі? Чи вам не було важко фізично? Ну, день починався в 6 ранку. Ось нас так вже везли на знімальний майданчик, грим-костюм, сніданок, перші сцени, потім перша... Друга – це був обід,
Ось, і, здається, десь в 6-й вечора ми закінчили. Були, звісно, такі дні, коли ми затримувались, але ну, нам, ми якось, не знаю, ми не дуже там жалувались, тому що ми розуміли, для чого ми це робимо і на що це. І, типу, да, було таке, що було реально важко, але... Більшість роботи була в задоволенні, я так розумію. Так, дуже задоволені. Нові емоції, коли в тебе багато емоцій, ти не відчуваєш ніякої... Втоми? Так, зовсім не відчуваєш, правда. Були сцени, коли ми знімали їх уночі. Це були реально трошки важкі сцени, морально, фізично. Дуже. Хотілося спати, тому ми там могли потім... У нас було дві сцени нічних підряд. І тому нам приходилось працювати вночі, вдень спати, і вечором ми знову з'їхали на знімальну площадку, і там знову цілу ніч працювали. Ось. Також, якщо ми загалом працювали 12 годин кожен день, але якщо була якась затримка, то могли б доплатити як за вже другий другий знімальний день. Угу. Ну, ось. Не 12, здається, десь 10. Ні, 12 годин. Там, якщо від 6 ранку до 6 вечора ми десь працювали. Ну, може і так, не знаю, не пам'ятаю. Коли побачили готовий продукт, які ваші були враження, емоції, як ви самі себе оцінили? Просто можна писати одною фразою. Мама, мама, дивися, це я там, мама! Це було просто... Трохи не вірилось. Просто взагалі не вірилось. І бачиш себе. Лягаєш спати і думаєш, боже, це ж... Стільки людей побачить мене. Uh-huh. О Боже, це взагалі серйозно, це неможливо писати. Фільм просто пролетів як за хвилину. Тобто ми сіли в крісло, подивились і вийшли. І що це було, де це було? Там загалом півтора години, а для нас це було як півгодини, може навіть менше. Тому що просто така буря емоцій, просто капець. Скільки разів вже подивилися фільм? Три рази. Я тільки три, і сьогодні до четвертої. Я п'ять. Серйозно? Я тільки три рази бачив, і сьогодні до четвертої. Я п'ять. Я вже знаю все на пам'яті. Дуже часто актори говорять про те, що вони дехто не дивиться фільмів за своєю участю, дехто має до себе дуже багато претензій потім, після, і є над чим попрацювати над якимись певними помилками, чи робили для себе такі висновки, що було наукою. Чи наразі всім задоволені? Ну, не знаю, я не можу сказати, що я всім задоволена. Я не можу сказати такого, що в мене прям... Я не можу на це дивитися. Ну, в мене такого не було. Але, звичайно, було багато таких моментів, де мені зовсім не сподобалась моя акторська гра. Зовсім просто. І я дуже стараюсь працювати над собою, щоб в наступних моїх проєктах, можливих, такого не було, правда. Але просто треба старатися оцінити себе адекватно. От і все. Ну, тобто, якщо це був якби наш перший фільм, звісно, що в нас не було такого, я не хочу його дивитися. Це було цікаво, тобто обов'язково його дивилась. І якби, коли я дивився цей фільм, пройшло вже 2 роки, можливо, набрався більше опиту, не знаю. І просто дивишся на себе і розумієш, що тут я би зробив трохи краще так, чи зробив би таку емоцію, чи таку. І, звісно, було навіть інколи весело дивитися, коли я там вже третій раз дивився. Вже було, він трохи довше нам в шоу, бо це вже третій раз, навіть трохи не так цікаво. Ну, я так дивлюся і якби починаю більше увагу не до акторської гри мене чи там ще когось, а іменно до навколишнього в цьому фільмі, навколишнього середовища. Тобто якісь кіноляпи собі шукав, собі в голові рахував, ще щось там знаходив. І це доволі весело. А які, наприклад, кіноляпи і нам цікаво вже фільм зараз на екранах. Можете розказати, що не так? Глядач пересічний не помітить? Помітив ще? Ну, так, Богдан? Можу розказати прям про такий дуже... А я знаю, смішний. Про що ти розкажеш, так? Так, про Ладку, так? Ти все маєш того? А, ясно. Ні, значить, я не знаю. Тільки, напевно, як можу... Я замітила тільки то, що коли цей Макс збігав вдому, на ніч, типу, побіг, і ніхто з його батьків не замітив, що його нема цілу ніч. Це те, що так. Макс і Соня, там, не знаю, 2 дні було і всього Мирона в полоні, і батькам було все одно, де вони, не знаю. Ось. А те, що я знайшов прям таке реально смішне, це після перевтілення, в трейлері є цей момент, я на телефоні приближав, дивився, що тоді замітив, мені це щось сказали навіть. Я коли виходжу з собакою за руку, щоб на мене Амадей, тобто Фокс, дивився на мене якось краще, він часто давав або в карман, або в руку якусь їжу. І я виходжу, а в мене там видно в руках оладка. І я йду з оладкою такою в руках.
Якщо говорити про знімальні дні таки, то, можливо, якісь були казуси. Що вас веселило, що вас дратувало? От такі якісь приклади нам розкажіть. Завжди глядачам цікаво чути внутрішні речі, тому що мало хто насправді має досвід такий, як вже є у вас. Що вам запам'яталося? Ну, я взагалі загубилась на знімальному майданчику. У ботанічному саду була цікава історія, коли мені сказали, що в мене ще багато не буде сцени, що я можу піти погуляти. Я познайомилася там з одною дівчинкою, і ми сіли в парку, і типу сиділи і просто говорили. А ну там буквально знімальний майданчик був 100 метрів, може 200. І ми, ну, типу, від нас. І ми сиділи просто і говорили, і тут хтось мені дзвонить, мама здається, каже: «Віта, тебе там знімали майданчик, шукає, де ти ходиш?» І я тупо йду, мені всі качають, тепер режисер вже шукає, ну, де ти? Думаю, ой, зараз летить. Не вилетіло, правда, слава Богу. Але таке бувало, да. То можна сказати, не загубилася, а затрималась? Ну, чи не могла знайти дороги назад? Ні, я розуміла, куди йти, але я просто не мала поняття, що мене всі шукають. Так, тобто там всі мали рації, а от рацію не видавала акторам, і, да, тільки актор не видавала. І тому інколи, якщо була якась сцена, де, наприклад, я пам'ятаю в бібліотеці, коли ми знімали, тоді мені дали рацію, щоб я чув, що робиться, щоб я встиг піти. Якщо я мав якась відійти, то теж давала рацію, щоб я чув, що говорять. Ось. Найдовше сцену знімали з пластівцями, чи була ще якась? Ні, ну ми от найдовша сцена, яку ми знімали, це з Амадеєм, сцену в ботанічному саду, де якраз Соня і знайомиться з Фокстером і Максом. Тому що тоді нас, здається, нам зробили такий спеціальний блок трави, щоб можна було крупний план зняти з собаку, яка в нас сидить. Це і пам'ятаю, собака і дуже злякалася освітлення. Тобто не повне освітлення, а от такої біла піна називається. Да, біла піна. Цієї білої піни, яка якби відбиває світло, щоб пом'якшувати його. От сама собака дуже його злякалась. Якщо було щось таке, вона, ми мали його почекати, він заспокоїся та і далі зможе нормально виконувати команду і продовжувати роботу. І тоді ми, здається, найдовше знімали, бо собака не могла заспокоїтися. Я пам'ятаю, як ми були на арт-платформі, і тоді там робили типу такі коктейлі з цими. Там мішали водички різні, і типу робили коктейлі для кадру. А потім ми всі дружно пили ці коктейлі, змішані водички. Так напивалися, що в нас боліли животи, воно все було страшних кольорів, але це було класно. Тож, як ми знімали на арт-платформі, там було вишневе дерево. І я, от, якщо був люба там зупинка, я зразу біг по їжу. Я голодний. Ось. І коли ми якби знімали на арт-платформі, я відходив і їв собі вишеньки з того дерева, міг там стати з одного боку, з іншого, ззаді, щоб ніхто не бачив. І всі такі: «Богдан, Богдан, де ти є, де ти є?» А я відходжу з набитим ротом вишень, такий: «Я тут, треба вже». І якщо була якась зупиночка, буквально там, не знаю, ну, на 5 секунд переставити камеру, я зразу мчався на, як воно називалося, брейки? Ні. Ну, на палатку з їжею, брав якісь печеньки, напихав собі їх в рот. І коли треба було говорити в кадрі, я такий говорю, такий... Кейтеринг називалося. Ну, кейтеринг, так, да, от. Всі, якби, Богдан, типу, ти де, ми буквально 5 секунд, а я вже біжу з повним ротом печенек, на мене сварили, що я багато їв. Ми тоді взагалі просто їли. Там, пам'ятаю, був імбир на Чещині, ми собі робили воду з імбирем, цукром і лимоном. Так, ну, зйомки, це однозначно був, напевно, найкращий період нашого життя. Да, ніколи перші зйомки, ну не знаю, це було дуже класно. Тих 3 місяці це просто незабутнє. Ми ж тоді якраз перший раз були в Києві, і для нас просто 3 місяці жити в Києві це просто круто. Просто на пам'ять його вивчили. Нам всі казали, що ми були в кількох місцях в Києві, що навіть самі якби київляні не було в цих місцях, де були ми. Ще такий момент, повернемося до освіти вашої. Ви розказали про театральні студії, так? А школа, загальна освіта, де навчаєтеся, чи встигаєте, чи не заважає? 26-та школа, 9-й клас, так, все встигаємо, взагалі немає ніяких напрягів. От було, власне, що після прем'єри я дуже захворіла на 2 тижні, і я не була в школі тиждень прем'єр.
і не була ще два наступних тижні, а зараз почались канікули, я вже трішки помаленьку відходжу. Але так, що в нас зйомки були літом, і ми все встигали. Я вчуся в третій школі, місто Тернопіль, 9В. Ось. Ну, так, тобто, якщо якась зйомка, то тільки літом, тобто нічого не заважає. Єдине, що от була прем'єра, нас на тиждень відсторонили від навчання. Але, по-моєму, це добре. Ніяк не вплинуло взагалі. Так, взагалі. Зараз, вже маючи отакий певний досвід, чим хотіли би займатися? Чи це знову кіно, чи це сімейне кіно, чи це, можливо, якісь дитячі проекти? Що зараз вам цікаво? Ну, я не знаю. Я не вважаю себе якоюсь акторкою такою, що я можу перебирати, якщо будуть щось пропонувати, то я погоджусь. Не буду дивитися, це серіал, фільм, який жанр, я погоджусь, тому що дуже хочеться працювати, руки чешуться так. Я підписуюся під всіма словами Віти, я не збираюся там щось перебирати, бо я не є якимось таким суперактором. Ну, якщо дадуть якийсь фільм, звісно, я на нього піду. Серіал теж не відмовлюсь, чому б і ні. Ось. Вже знявся ще в одному проєкті «Джура Королевич», ну там маленька роль. Ось. А так, то немає мені різниці, з який жанр, це ж головний фільм, це цікаво, це опит. Ой, досвід. Що порадили би, можливо, вашим одноліткам, яким також цікаво, які би хотіли, мають бажання? Як вважаєте, чим би взяли на кастинг? Не нервуватись, вірити в себе, вірити в свої сили, робити дії для того, щоб мрія стала метою. Люба мрія збувається. Головне – реально вірити в це, реально мріяти, що рано чи пізно ти прийдеш на знімальний майданчик, станеш перед камерою і відговориш якийсь текст. Просто головне в це вірити, що це станеться, головне вірити в себе. Я вам дякую за розмову, вам бажаю успіхів і здійснення всіх ваших планів та задумів. Нашим глядачам, нагадаю, сьогодні у нас в кадрі була Віталія Турчин та Богдан Козій. І ми говорили про фільм «Фокстер та Макс». До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».